Сьогодні у Центрі розвитку стартапів 1991 обговорили питання підтримки інвестиційної діяльності у Донецькій і Луганській областях. Зустріч відбулася за участі міністра Кабінету міністрів України Олега Немчінова. Зокрема, під час дискусії розглядали економічний потенціал регіону. Представив проєкти та розповів про позитивний досвід міста у сфері залучення коштів і мер Вадим Бойченко. Мы создали новые предприятия, которые здесь появились в городе Мариуполе, создано более 3500 рабочих мест. И это те инвестиции, которые мы в 2019 году, здесь проведя инвестиционный форум, получили возможность на развитие коммунального сектора. К примеру, транспорта, который мы создали, и вот он сегодня уже по маршрутам пошел в рамках транспортной модели города Мариуполя. Это больше 200 миллионов евро инвестиций.